Доброго дня! Ви дивитеся новини на ЮА Чернігів із Діною Вонг. Команда наших журналістів продовжує інформувати вас про останні події області. Олімпійська чемпіонка Олена Костевич, громадський діяч Валерій Сарана та історик Володимир Коваленко можуть стати почесними громадянами Чернігова. Їхні кандидатури затвердила сьогодні комісія міської ради. Остаточне рішення щодо присвоєння цього звання прийматимуть депутати міської ради. Загалом, цьогоріч на звання почесного громадянина Чернігова 6 номінантів. Інші 3 – бійці, які загинули під час війни на Донбасі. Це Микола Бруй, Денис Чередніченко та Віктор Запека. Обрати одного з бійців члени комісії не змогли. Як вирішили відзначати бійців, дивіться далі у сюжеті Дар'ї Янушкевич. 11 ранку. У міській раді представляють кандидатів на звання почесний громадянин Чернігова. Цього року їх 6. Обрати мають 3. Першу номінують олімпійську чемпіонку зі стрільби з пневматичного пістолета Олену Костевич. Вона є переможницею, призеркою чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи, всесвітніх ігор. Олена здобула вже ліцензію на Олімпійські ігри в Токіо 2020 і буде представляти і нашу державу, і наше місто на цих Олімпійських іграх. Другий номінант – громадський діяч Валерій Сарана. Валерій Юрійович відійшов від нас у кращі святи 26 серпня 2018 минулого року. 15 січня 1939 року Валерій Юрійович Сарана став засновником Чернігівської просвіти. Він взяв активну участь у розбудові нової української держави. Номінують на звання почесний громадянин Чернігова, посмертно й історика Володимира Коваленка. Він помер у жовтні 2016 року. Археолог, історик, громадський діяч. Все своє життя присвятив вивченню, збереженню та популяризації історичних знань про Чернігів та Чернігівщину. Саме за його ініціативою в Чернігівському історичному музеї був створений перший на теренах колишнього СРСР музейний сектор археології. Ще 3 номінантів – бійці, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Микола Бруй, Денис Чередніченко і Віктор Запека. Під час першої хвилі мобілізації 15 березня 2014 року пішов була в Збройних сил України, проходив службу на посаді гранатометника, заміну 26 грудня 2014 року. 16 листопада 2014 року озброєні бойовики переправилися через річку Сіверський Донець та обстріляли з гранатометів патрульний автомобіль батальйону Чернігів, в якому знаходився Віктор. Денис побачив, як п'ятьох їхніх хлопців накрило рясним обстрілом. Денис вискочив із бліндажа і почав закидати бійців вокруг. Їх порятував, а сам не встиг сховатися. Ми взяли добровольців, які перші загинули, от, і ці, які проживали в місті Чернігові, які от родилися, прожили, робили і загинули, поховані в місті Чернігові. Обрати 3 кандидатів на звання почесний громадянин Чернігова комісія мала з різних галузей діяльності, а тому обрати одного з 3 бійців так і не змогли. Як хлопців, які для нас всі герої, тобто питання не стоїть, чи є вони почесними громадянами Чернігова чи ні. Тут питання, як надати преференцію одному, підтримати і не проголосувати за інших. Питання зняли з розгляду. Вони для нас всі герої. І було прийнято комісією рішення, якщо давати звання почесний громадянин, то усім. Адже за положенням ми можемо лише однієї людині в рік з цієї галузі дати це почесне звання. Було прийнято рішення, щоб це питання пройшло громадське обговорення саме з громадських організацій воїнів загиблих, також Ради ветеранів, щоб вони визначилися, чи потрібно вносити зміни положення і тоді всім хлопцям надавати це звання почесний громадянин міста Чернігова або виокремити окреме звання Герой Чернігова. Як відзначать бійців, які загинули на сході держави, у міській раді планують вирішити до вересня, сказала Ольга Хоніч, аби встигнути нагородити до Дня захисника України 14 жовтня. Я вважаю, що повинні всіх нагородити, всіх одновременно, тільки треба подивитися, як це буде. Я маю в виду, дати ли герой города Чернігова, или какой-то именно герой, воин, захисник. Ребята отдали жизнь за этот город тоже. Комісія рекомендувала присвоїти звання почесний громадянин Чернігова Олені Костевич, Валерію Сарані і Володимиру Коваленку. Останніх 2 нагородять посмертно.
Остаточне рішення прийматимуть депутати на сесії міськради. Дар'я Янушкевич, Костянтин Сіліченко. Новини на ЮА Чернігів. Людям, яким присвоїться це звання, вручать нагрудний знак «Почесний громадянин Чернігова», диплом і одноразову матеріальну допомогу – понад 41 тисячу гривень. Церемонія нагородження відбудеться до Дня міста 21 вересня. Кримінальне провадження за фактом підкупу виборців у Чернігові відкрила поліція. За словами речниці Чернігівського відділу поліції Алли Триліс, у суботу, 13 липня, на 102 зателефонував анонім та повідомив, що в одній з квартир будинку на вулиці Рокоссовського, 28, його ви зараз бачите на екранах, відбувається підкуп громадян. За вказаною адресою прибула слідчо-оперативна група Чернігівського відділу поліції. Там правоохоронці виявили зошити з анкетними даними місцевих жителів, також їхні анкети з номерами телефонів, гроші та інші предмети. Зі слів Алли Триліс, на момент приїзду слідчо-оперативної групи у квартирі перебувала її власниця та друга жінка, яка представилася гостею. Правоохоронці вилучили зошити зі списками людей та анкети, а також менше 1 тисячі гривень. Власницю квартири поліція не затримувала. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 160 Кримінального кодексу України про позиція, обіцянка або надання виборцю неправомірної вигоди, яка передбачає до 3 років позбавлення волі. Чи були на місці події агітаційні матеріали, не розголошують. На даний час інформація, яка поступила до Чернігівського відділу поліції, перевіряється. Конкретні дані про особу ми не повідомляємо. Наразі поліція Чернігова проводить слідчі дії по встановленні усієї мережі підкупу виборців. Жителі будинку кажуть, що про підкуп не чули. Ні, абсолютно нічого. Абсолютно нічого не було. Все нормально. В нашому домі нікого не підкупають. Все хорошо. А я не знаю, хто там живе. Мені не роздавали. Автомобіль «Фіат» в'їхав у металевий паркан сьогодні близько півночі на вулиці Попова у Чернігові. За словами речниці патрульної поліції області Анни Чернявської, водій не впорався з керуванням. Через зіткнення машину деформувало, чоловіка затисло. Щоб дістати його, рятувальники розрізали машину. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. Рятувальникам про ДТП повідомив Юрій Супруненко. Він працює охоронцем на підприємстві, поблизу якого сталася аварія. Читав книгу і почув удар. Подимаю очі і вікно побачив, що горять стопи від машини. Я зразу не зрозумів, що воно случилось таке. Бистренько вискочив, давай дивитися. Машина дуже сильно зомніта. Я думав, що там живих людей немає. І почув стогін. По рації визвав свого напарника. Відкрили праву водительську дверку. Водитель був в високому стані, зажатий рулем і двигателем, ноги зажаті були. Тобто, можливості витягнути його не було. Прийшлося визивати МЧС. За словами Анни Чернявської, водієві 26 років. Отримав водійське посвідчення у січні цього року. Попередній діагноз – перелом стегнової кістки, лівої нижньої кінцівки, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, а також забій грудної клітини. Водія було госпіталізовано до 2-ї міської лікарні. На місці події працювала слідчо-оперативна група, а також патрульні поліцейські, які забезпечували охорону місця події. Наразі слідчий вже й встановлює всі обставини справи. Травмований чоловік у стані середньої тяжкості. Його готують до операції. Про це ЮА Чернігів сказав завідувач травматологічного відділення лікарні Сергій Кушнір. Півзахисник Орест Кузик – новий гравець Десни. Сьогодні футбольний клуб підписав з ним контракт на рік. Про це ЮА Чернігів сказав пресаташе футбольного клубу «Десна» Олександр Шевченко. До цього футболіст був у складі київського «Динамо» Кам'янської «Сталі». У червні 2018 року підписав 3-річний контракт із клубом грецького чемпіонату «ПАС Яніна». А взимку 2019 року перейшов до складу «Дніпро-1». Далі в ефірі програма «Виборчий округ. Співбесіда». Команда новин із заключним випуском повернеться в ефір о 18:30. Залишайтеся з нами та дивіться ЮА Чернігів.